Всім привіт, ви на каналі VIAVIS.UA, з вами В'ячеслав і це проходження. Закінчив я на тому, що нам довелося зіткнутися з матір'ю Нейреали, котра збожеволіла у своєму бажанні темних знань, піддалася на мовляння Ліліт. Нам довелося її вбити. Що ж, тепер повертаємося. See that the kitchen is ready for tomorrow's service. Так. Angels above. You've returned. Ти повернувся. І я збирався зустріти тут головну жрицю, але чомусь її немає. Що нам скаже цей Йозеф? Так, мені потрібно святе благословіння, щоб продовжувати переслідувати Ліліт. Матір хотіла почути нас. Вона там... Все йде за волею Інаріуса. Скоро він звільниться і повернеться на небеса, рятувавши санктуарій. Так. Та сама. Ага, нам потрібно... в іншу зону відправитися. А точно сюди. Так. В першому акті, бачите, трошки розгалуджується завдання. Можна по... Точніше, потрібно поговорити і з матір'ю правою в Корваларі. Це саме там, де я подивився. А також знайти Нейрель у якомусь лісі. Це поряд із Єлесною. Ну, напевно, я відправлюсь спочатку туди. Можливо, Нейрель вдасться якось завершити той ритуал для проходження через руїни. Отже, я в Єлесні, і мені потрібно спочатку віднайти Нейрель десь в цій зоні. О, це хто такий? Олеся. Я повернувся... А, із серцями гулів, це побічне завдання. Чудова робота, друже. Так, вони знадобляться мені. Насправді, розуміння твого противника — це перший крок на на тому, щоб здолати його. Я отримав репутацію і якісь ресурси. Так, це мене попереджають, що мій портал, яким я сюди зістався, скоро зникне, якщо я відправлюсь кудись далі. Цікаво взагалі, де це Нейрель може бути. Я, власне кажучи, показувалось по карті сюди десь. О, якесь святилище. Я навіть у формі блискавки можу. Взаємодіяти із рудою, хотів я сказати. Так, але тут ні речомусь немає. Зате є скринька. Це також добре. О, щось дивне відбувається тут. Нейрель повинна бути поряд. Трилика статуя. Так, постань перед правдою, що лежить попереду. Чи всередині. Ну все-таки я правильно прийшов. Найтемніше... Безодня. Я не знаю, що означає. А, долина, можливо. Ось. Ця долина в Веллі. Ну, я думаю, скоро дізнаю. О, як виблискує. Так, відшукати Нейрель мені потрібно. Якісь духи. Так,
Це я такий скіл вивчив. До речі, я таки знайшов вкладку на Shift плюс C. Відкривається, де показуються бонуси від того, як часто ми використовуємо певну зброю певного виду, вона в нас прокачується. І відповідно по досягненню певного рівня ми отримуємо бонуси. Це така особливість у варвара. Можливо, в інших класів інші якісь, це так би мовити, класові особливості. Він був настільки далеко, що я його не міг. Потужно, блядь. Так. Гнів дерев. Штука називається. Трохи заповільна, чесно кажучи, якось геймплей. Якісь он шорткоти там відкриваються. О, черевики. О! Трохи трави я дістав. Не знаю, за що це була така нагорода. Можливо, за квест? О, щось там. Так. Я прикликав якихось гнівливих фантомів. Тобто це не був. Це, напевно, якийсь елітний противник, котрий охороняв цю скриньку. Так. Поки що це чи то міні-підземелля, чи щось на кшталт цього. Ого. Якісь великі дерева. І б'ють потужно. Потрібно якось їх по-особливому уникнути. Оці печаті, напевно, сильно б'ють. Але з них легендарні, які легендарні. Жовті, магічні штани випали. Куда вони доволі довгі. Що в них, власне кажучи, випало? Сподіваюсь, щось хороше. Так. Власне кажучи, можна все одягати. Ой, з сокетами перша штука. Хай буде. Але нейрель я досі не знайшов. Так, якісь вельми недружні хлопці. I don't have enough fury. I need more fury.
Так, і не тут вона. Напевно, цей шорткат тут не дарма зроблений. Я стрибну. Скоріше за все, десь в цьому напрямку вона знаходиться. О. Так, сильно пробивають. Дерева. О, ну ось нарешті. You're stuck in an illusion created by the Horadrim. The portal will lead you through this crude trap. О, це ж. А! Це той варг, котрий в самій першій, в самому першому ролику з нашим персонажем на початку гри з'являвся йому. Ніби у видінні. І він сказав, що ти, так би мовити, застряг в ілюзіях, створених Радрімами. Портал приведе тебе через до кінця цієї пастки. Так. Так, видіння Трістрама. Ну що ж, йдемо за цим варгом, вовком. Хто це він такий? Ладіет Волф. Кривавий вовк. Хто ти? An admirer of sorts. I saved you in the mountains. Я врятував тебе в горах. Після того, як ти втратив коня і замерзав у тій печері. Чому ти допоміг мені? Це просто. Ти хочеш зупинити Ліліт, а я хочу, щоб ти досягнув успіху. Але ти ніколи не зробиш цього, слідуючи за Хорадрімами. Голос у нього просто шикарний. Ось цей шлях. Цей шлях веде завжди, закінчується вогнем і смертю. Бачив достатньо. Відкрий двері. Можна ще подивитися. Напевно, не дарма. Я так розумію, те, що відбувалося в Трістрамі. Ну добре. Живі ворота. Криповенько. Чому ти розказуєш мені про все це? Щоб попередити тебе. День, коли Радріми прокинуться. Не будь з ними, коли вони зроблять це. Портал приведе тебе до тієї малої дівчини, що ти шукаєш. Що це за місце? Трістрам. Хорадріми колись полонили тут Діабло під землею. І побудували місто поряд. Ти можеш побачити, на що це перетворилось потім. Чому ти хочеш зупинити Ліліт? Мені подобається світ, як є зараз, без Ліліт. Її маленька гра із відплатою приведе лише до хаосу. Ти бачив уже видіння шкоди, котру вона наносить. Так, я знаю, що вона нагодувала тебе кров'ю. Вона змінює тебе? Можливо, ще ні, але як довго Ліліт буде ходити по цьому світу, це буде свого часу це змінить тебе все-таки. Таємничий наставник. Назад в ілюзію Хорадрімів. Тобто в те земелі. Нейрель!
Ось ти де. Я думаю, що я загубилася. Щось сталося з моєю матір'ю. І... шлях до сховища веде сюди, і там... Але щось... Але щось не так в навколишніх лісах. Я бачив великі ходячі дерева. Енти зовсім не такі миролюбні, як у цьому Володарі Песні. Так, вона щось говорить, що хтось нас збиває з пантелику, так би мовити, я думаю. І ці ось гнівливі духи, вони саме такі. Ну, знову статуя. Сімнадцятий рівень отримав. Так, квест завершено. Тінь Хорадрімів. Чому цікаво не продовжується автоматично наступний квест? Так, мандрувати до укриття Хорадрімів. А, о, тепер бачу. Шлях тепер інший. Статуя — це джерело ілюзії. Ми повинні бути поряд. Я зрозумів. Тут прохід ховав, так би мовити, портал. У те підземелля. Так. Якусь нагороду отримав, ну то потім подивлюсь. Нарешті, сховище Хорадрімів. Ой, є. Це те, що потрібно місце? Не те, що я очікувала. Але давай не здаватися. Все, що нам потрібно, одна книга, один не заклинання, як пройти через Чорне озеро і зупинити Ліліт. Ага, схоже, нам все... тут будуть противники. О, запечатано. Що то за прохід там? Зараз. Підніму рівень. Так, я отримав вже доступ до... ще одного. А що? Що тут не так? Якось прокачуються скіли, може? Ще до одного рівня скілів. Я вибрав ось цей смертельний удар, котрий наносить хорошу шкоду. Ще тут був гак, котрим можна притягувати противників. І удар, котрий... трохи базується на кровотечі, наносить шкоду відповідно до неї. Ну, власне кажучи, можна прокачувати як основний скіл, так і, наприклад, вихор чи стан. Ну, я почну з баша. І, можливо, до максу його до кінця. Так. Чому ти і твоя матір шукали це місце? Ти думаєш, ми полюємо на скарби? Я не суджу нікого, я хочу просто знайти відповіді. Дивись, все, що я можу побачити, згадати, моя мати шукала артефакти Хорадрімів. І коли вона дізналась про це сховище, вона хотіла знайти його. Я не могла сказати ні. Чому ні? Вона була хвора, намагалась сховати це від мене, але я знала, що їй небагато залишилось.
це полювання робило її щасливою. І робило мене щасливою. В тебе є всі відповіді, що ти хотів? Так. Двері запечатані, отже спробуємо пройти в обхід. Відірвали мене від читання. Тут, напевно, багато цікавого. А, напевно, тут є підказка, як відкрити... зняти печаті з дверей. Так, старий казанок, покритий пилом. Старі книги. Бо різноманітні тексти про місцеву історію, про старі королівства і забуті віри. Так, ну ось виблискує це явно про римську книгу. Я просто на про всяк випадок ще, можливо, якісь цікавинки. Так, книгу я знайшов. Мала версія. Так, попередження в критій пилом книзі про печаті хорадримів і їх укриття. Це, я думаю, це напевно, написано хорадримським кодом. І ось, такий же символ, як і на дверях. У мене є ідея. Кажи. Тобі краще відійти. Відійшов. Відкрили. Let's keep on. Давай рухатись далі. Я хотіла б, щоб мати була тут. Hey, wait for me. Ей, почекай мене. Ще одна запечатана дверь, якийсь механізм. Виглядає потужно. Так, можеш відкрити ці двері? Такий же самий знак, як і до цього. Можливо, його також легко зняти, але чому хтось запечатав його тут? Є один шлях тільки дізнатись. Звісно. Не можна, щоб щось зупинило нас в погоні за Ліліт. Я відкрию двері, як тільки... What am I looking for? Що мені шукати? Don't you know? Ти не знаєш? Книги, свої, щось, що допоможе нам пройти Чорне озеро. Ага, він домовився з нею, щоб вона не заходила в небезпечну зону, так би мовити. Study. Кімнати для навчання. Я так розумію. І криваві жаровні, доволі фортифіковані ці противники. Демони. Ага, я так думаю, що скоріш за все воно в виді захильцована ця кімната. Вельми кривало. Тут трохи екшену нікому не заважало. Можливо, і не закільцьовано. Двуручний молот. Трохи краще, ніж у мене. Візьму. Такі два великих зброї. Ну,
Ну тут, напевно, багатенько буде, я, можливо, трохи проскіпаю. Фонтан здоров'я. Натякає, що може бути якесь випробування попереду. О. Якийсь портал. І там он ціль нашого. Я туди потикнувся і... Завіса така. Хотів просто показати, де знаходиться по карті. Так, це з чорт, вісник Ліліт. Воу. До речі, мені прикольно, подобається те, що тут такі боси трохи мають якусь тактику. Потрібно від чогось ухилятися. Я так розумію. В них така на. Над підполоскою ХП у боса знаходиться така сіра полоска. Схоже, що вона відповідає за стан боса. Його можна, так вимовити, оглушити. Коли. Певний шкода, можливо, нанесеться йому. Так, центральна частина біля книжки сповільнює мене. Я трохи неправильно використав скіли. Потрібно було... Потрібна комбінація ривок, потім смертельний удар, так. Ось, бачите? Коли я певну шкоду наніс противнику, або ж чверть ХП йому зняв. Тоді він переходить у... Ну, станеться на певний час. Його можна йому нанести збільшену шкоду. Так. А вона збільшила зону. Шкоди, котру. Не шкоду, а сповільнення. Щось на кшталт того. Трохи не встиг вибігти. Якісь потужні штуки. Так, ви... Ні. А ну зараз перехоже на половину. А, то дропаються зцілюючі предмети, коли доходить до трикутних, ну, тобто чверть ХП босу знімається. А станеться він, напевно, по іншому принципу. Можливо, напишіть в коментарях, як в цьому плані працює стан боса. Так, трохи від вихром постій.
Знову неправильно. Так. Ай. Як тут взагалі ніяк не вискочиш від цього. Так. Так, мені потрібні орби. Давай орби. То я всі вже використав. Ого. Надто сильно. Точніше, під кілька скілів він разу потрапив. Нічого, зараз компенсуємо. Так, так, лови мене на... Ех. Трохи не затаймінгував. Ну, ще й ухилився. Я навіть не очікував. Давай, давай, давай. А, зону вибив. Ось так. Довгий меч з неї випив якийсь, але простенький. Так, теорія Ратми. Чому демон охороняв цю книгу? Мені потрібно повернутися до Нейрель. Телепорт. Я думаю, він не просто так тут. А, він в цю кімнату веде. Я сподіваюся, тобі більше пощастило, ніж мені. Я знайшов цю книгу. Цікаво. Це написано Хородрімом. Так, він описує теорії, створені Ратмою, першим некромантом. Це не те, чого я шукав. Ні. Але я можу продовжувати роботу. Так. Ти впевнена, що це хороша ідея, використовувати цю книгу? Це все, що в нас є. Моя мати допоможе нам з цим? Цікаво, як вона допоможе, якщо вона померла. Так. Прохід був заражений демонами. Я думала, я чула щось, але демони? Як це можливо? Я думаю, це не були Хородріми. Їх секрети ніколи не йшли в цьому напрямку. Ратма. Це може бути трохи бентежно. Я думаю, що ми знайшли книгу Ратми і Ліліт. Хотіла цього? А, ти думаєш, що Ліліт прийшла за тією книгою, а ми, напевно, для неї її знайшли. Ну, так буває часто. Що зло використовує хороших людей в своїх цілях. Так, що тобі ще потрібно? Нам потрібно благословіння. Можливо, собор допоможе з цим. Тобі потрібно відвідати Праву. Так, ну і цим я, напевно, займуся вже в наступному відео. А зараз я дякую вам за увагу. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. І до нових зустрічей в цікавих та хороших іграх на каналі ViaVision.